отримав листа від Івана Вишковського із села Добраничівка у Київській області. Це багатодітна сім'я, 11 дітей, які живуть і господарюють на селі. Я прошу, покажіть відео. До цього листа було прикладено відео господарства цієї багатодітної сім'ї. Кури, свині, корови. І вони намагаються за рахунок цього вижити. І цей молодий хлопець, який господарює, подивіться, колеги, депутати, багато хто з вас корів з вашою політикою. Скоро будемо в музеї бачити корів, якщо влада продовжуватиме ту ж політику, яку сьогодні проводить. Тому що ця багатодітна сім'я, 11 дітей і мільйони інших українських сільських сімей не мають можливості прогодувати свою сім'ю, тому що мізерна ціна на молоко. І оце Іван Вишковський написав мені в листі, його мрія одна – господарювати на своїй землі. Але він не може реалізувати свою мрію. І він вимушений буде їхати, як він вважає, в іншу державу, де є можливість заробляти і працювати. І дуже прикро, що молоді люди не бачать можливості в рідній державі працювати і заробляти. І велике господарство, там 6 корів, 8 свиней, кури-бройлери, сад посадили. І це велике господарство все одно не може себе прогодувати. Тому що ціна на молоко мізерна, замість молока впарюють людям пальму олію. І влада сьогодні хоче заборонити, закуповувати в селян от такої багатодітної сім'ї Вишковських і в мільйонів інших сімей. Хочуть заборонити закуповувати молоко і м'ясо. У мене просте питання до президента і до уряду. А за рахунок чого виживати українським селян? Коли для них це єдиний дохід від продажу молока, продажу м'яса і городини у сезон. Тому що все життя по колгоспах пропрацювали, і копійчані пенсії отримують. Медицини нема, соціальної сфери немає. Тому ми вимагаємо від президента, від уряду відмовитися від заборони на продаж м'яса і молока з приватних сільських господарств. Навпаки, запроваджувати державні програми підтримки тваринництва, його відновлення, щоб наші діти корову бачили не в музеї поряд з динозаврами, а як в моєму дитинстві, щоб мінімум у кожному дворі було по 3 корів. Учора ми на Комітеті аграрної політики добилися в першому читанні підтримки закону про заборону пальмової олії. Я прошу парламент невідкладно розглянути цей закон, щоб замість пальмової олії українці споживали якісну молочну продукцію. Це можливість селянам годувати свої сім'ї, і це захист здоров'я українців, щоб їх не травили всякою бодягою, а дали можливість достойно жити в рідній країні. Дякую. І останній виступ я запрошую до слова народного депутата Новак. Прошу, Віктор Чумак. Віктор Чумак, 214-й виборчий